Якщо відчуваєш постійний пресинг, дай спорту себе відволікти та підтримати. Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від FavBet. Друзі, вітаємо вас на Футбол Хаб. Полтавська Ворскла зіграє свій черговий поєдинок на зборах у Туреччині. Сьогодні в суперниках у української команди футбольний клуб Сапуртало із Грузії. Представник елітного дивізіону, переможець кубка минулого сезону. Власне, зараз якраз міжсезоння у Грузії, в прямому його розумінні, оскільки трошки інша схема чемпіонату за системою весна-осінь. Грають там і, відповідно, до нового сезону готуються Сапуртало. Але про це все трошки пізніше поговоримо. Зараз найцікавіше на старті – це склади обох команд. У Ворскли Олександр Домолега, 61-й номер у воротах. В захисті Тяго Сантана, 74-й, 17-й Володимир Чесноков, 5-й Лукас Рамірес і 35-й Данило Ізотов. У центрі поля Євген Павлюк, 18-й, 44-й Данило Хребчук та 57-й Тарас Галас. І три футболісти попереду – Владислав Островський, 43-й, 21-й Вокрі і 22-й Микола Ковталюк. Ось такий склад сьогодні обирає Сергій Довганський. На цей поєдинок дуже багато молоді, середній вік ось цього складу трошки переважує 21 рік, орієнтовно тут лише Володимир Чесноков тягне трошки цю цифру догори, якому 36, решта футболістів доволі юні. І сьогодні подивимось на тих гравців, які можуть стати підсиленням команді у найближчому майбутньому. Ну і склад Сапуртало, тут, власне, експериментів значно менше. І склад максимально наближений до того, який був у цієї команди в офіційних матчах минулого сезону. Звісно, без врахування декількох новачків команди. Тож, Лазаре Купатадзе у воротах, 13-й номер. Далі, польові футболісти. 20-й Капанадзе, 24-й Дерек, 4-й Джигеринає, 23-й Мамагейшвілі, 8-й Кардава, 6-й Нунікашвілі, 10-й Гамара, 12-й Кохраїдзе, 28-й Сіла і 17-й Мамагейшвілі. Ось в такому складі сьогодні футбольний клуб Сапуртало з'явиться із перших хвилин. Є декілька новачків і у складі грузинської команди, зокрема Роман Гамара, 10-й номер у нього, аргентинський атакувальний півзахисник. Взимку якраз два аргентинці приїхало до Сапуртало, обидва футболісти із клубу Тальєрес, з команди, яка на хорошому рахунку зараз в аргентинському футболі, але обидва ці футболісти грали за другу її команду, тобто за молодіжний склад. В основі вони практично не були заграні. Щодо Ворскли, то, як ми вже зауважили, дуже багато молодих футболістів. Домолега, 20 років в захисті, 20 Ізотову, 21 Лукасу Раміресу, хоч він, в принципі, вже і в першій половині сезону вважався основним футболістом, але все одно доволі молодий захисник. Ну і лише Сантана і Чесноков тут значно старші за своїх партнерів і загалом по команді і по лінії захисту. Чеснокову 36, Сантані 25. Ну а далі в центрі поля і в нападі, окрім Ковтолюка, знову ж таки лише молодь. 21 Павлюку, 20 Хребчуку, 19 Галасу, 19 Островському. Тому дійсно сьогодні ось молоддю Сергій Довганський зіграє проти свого сьогоднішнього суперника. Тому цікаво подивитись стосовно того, як виглядатиме Ворскла на фоні свого суперника, який вже теж певну кількість матчів провів на зборах
який так само вже має наближатись до, принаймні, своїх фізичних оптимальних кондицій. Вишикувались, бачимо, у центрі поля футболісти обох клубів. Зараз звичне вітання. Ну і перейдемо вже до поєдинку Сабрутало. Якщо говорити про виступи у чемпіонаті цієї команди минулого сезону, то стали шостими підопічні Георгі Мікадзе і виграли Кубок Грузії. В фіналі перемогли Динамо Батумі з мінімальним рахунком. Тому матиме нагоду ця команда вже наступного сезону представляти Грузію у Єврокубках. Минулого сезону теж Сабрутало вдалося потрапити до Єврокубків, але одразу ж в першому раунді кваліфікації Ліги конференцій ця команда вибула із змагань. Ну, в Орску схожа була історія на початку цієї кампанії теж. В першому ж раунді полтавці залишили виступ у Єврокубках. Але останніми роками, власне, і Сабрутало теж майже регулярно виступає у європейських змаганнях. Ну, зрештою, не так давно ця команда чемпіоном була у Грузії. 6 років тому доволі молода команда Сабрутало. На той момент дещо сенсаційно, але стала чемпіоном своєї країни. Розіграли з центру поля м'яч футболісти грузинського клубу. І розпочався наш поєдинок. Бачимо, Дерек у центрі захисту зараз отримає передачу. Ще один новачок грузинської команди. Ось в кожній ланці їх фактично по одному футболісту в центрі поля. Камара в центрі захисту, Дерек. Не вдається одразу віддати передачу, але тут зберегли м'яч полтавці у себе. Галас. Підставився зараз під півзахисника Ворскли на футболі Сабрутало, заробив штрафний у центрі поля. Який швидко, але невдало розіграли суперники Ворскли. Ізотов дає назад, Лукас Рамірес, Володимир Чесноков. Сантана сьогодні зліва розпочинає, ну, доволі універсальний захисник. Не є для нього проблемою зіграти на будь-якій позиції в обороні. І за бокової вкидає Сантана. Ковталюк відкинув м'яч назад у центр поля. Одразу закидання у штрафний майданчик, але надто сильна передача. Не вдається цей м'яч наздогнати футболістам Ворскли. Купатадзе вибиває м'яч вперед. Чесноков зіграв головою. Рябчук скидає назад на Сантану. Ось передача у відповідь не проходить. Контратакують грузини. Рухаїдзе спробував пробити за меж штрафного. Заблокували його спробу. Ну і врешті відвели м'яч подалі від власних воріт футболісти Ворскли. Джеренає. На Капанадзе віддає праворуч. З перших хвилин дуже галасно ось там на лаві запасних. І представники Сабрутало, і тренери полтавської Ворскли. Одразу максимально ввімкнені у цей поєдинок. Рамірес розіграв стандарт. Знову Лукас Рамірес. Ізотов
на центральну зону, на Чеснокова. Сантана. Точну передачу віддає Думбулега на фланг. Зараз пройшла передача п'ятою, знову Ізотов. Обрізається футболісти Ворскли. Момент зараз у Сапурталов, дальній кут. Не влітає м'яч. Ще Хісіла опинився на ударній позиції. Не змогли зараз перейти центр поля футболісти Ворскли. Там Олега. Павлюк, Ізотов. Знову пресингують активно футболіста Сабуртало. Галас не зміг заробити аут для своєї команди. А ось зараз перехоплення вже від Ворскли і зупиняється Хребчук. Порушення правил це ж фіксує арбітр проти футболіста полтавського клубу. Чесноков. Сантана. Ось врешті дочекався до Молега, поки спуститься хтось з опорників. Довго ніхто не займав цей простір у центрі поля. Відібрали м'яч футболіста Сабуртало, але втрачає його одразу захисник грузинського клубу Кохриїдзе. Напрямку Мамагійшвілі передача не проходить. Нікашвілі пасував назад у захист. Дерек. Джеренає. Мамадзейшвілі проходить передачу в центр. Сіла відскочив в центральну зону. Нападник Сабуртало. Кардава. Відібрали м'яч гравці Ворскли. А ось тут фол проти Галаса. Центральний захисник Джеринає. Пішов на чужу половину поля за своїм суперником. Островський проскочив на фланзі свого суперника. Далі на швидкості входить у штрафний майданчик. Але вже прострілити не вдається. Футболісту Ворскли. Зараз проти Гамари. Порушують правила полтавці. Опорник Павлюк вів боротьбу з 10-м номером. Нікашвілі. Капанадзе. Нікашвілі. Знову через право захисника. Капанадзе пішли вже пресингувати футболісти Ворскли, але непогано поки що працюють з м'ячем суперники. Джеринає. Мамадзашвілі. Дерек. У центр поля відпасував Джеринає, звідти Кохриїдзе. Загострювати спробував. Пас перехоплюють футболісти Ворскли. Сантана. Чесноков.
Чесноков вже під пресинг віддав передачу. Зараз помилка. У ворсту вихід вічнавіч у Сабуртана. Момент, аби забивати, але думав Лега. Прекрасно зіграв у цьому епізоді. Десь таке враження, розгубився і суперник. Тут психологічно з'їв свого опонента. Думав Лега. Розкинув усі свої кінцівки, руки, ноги і не дав можливості себе переграти. Але Чесноков трошки підплавив свого одноклубника. Віддав дуже ризиковану передачу. Павлюк. Зотов. Підказує зараз молодому захиснику, аби ти на швидкості вбігав на чужу половину поля. Ковталюк. Зотов. Простріл на лінію штрафного, відбивається там Грузини. Хребчук дістав м'яч, відкинув на Сантану. Павлюк, непогано на лівий фланг. Сантана, м'яка передача, Ковталюк пробиває головою над воротами. Ось і перший удар від Ворскли. Вибиває від воріт Копатадзе. Чесноков. Сантана. Ну, зараз вдається віддати в дотик передачу назад полтавцям. Ізотов. Проходить від нього пас, але тут просингує Картава. Відбирають м'яч футболіста Сабуртану. Ізотов закидає вперед. Була спроба зараз від Островського піти попресингувати, підтиснути. Дерек. Технічно розвертається на фланзі Мамахішвілі і закидає на правий фланг Сіла. Сіла у штрафному. Сіла не проходить один в один суперника. Павлюк. Чесноков на Ковталюка. Пройшла передача. Тут спроба розвернутися від нападника Ворскли. Його м'яч забрали. У Патадзе на Чгиринаю. Спокійно забирає м'яч до Малега. Кохриїдзе, була спроба довгим пасом від центрального захисника підключити до атаки. Рамірес. Втратив м'яч Павлюк. Дуже довго розвертався в цьому епізоді, але тут так само швидко Хребчук виправляє помилку і втрату володіння. Кохриїдзе. Поштовх був. Подився на газоні. Зараз 12-й номер Сабуртала. Кохриїдзе. У центр Камара. Доводиться назад повертати м'яч аргентинцю. Поки дуже рідко вдавали взагалі навіть доторкнутись до м'яча Камарі, вже не говорячи про те, аби сполучати гру в центру поля своєї команди із нападниками. Капанадзе. Картава у центр на Джернає, той заходить на лівий фланг. І вперед видає передачу на захисника Мавадзашвілі. Простріл, Домолега не забирає м'яч. Може бути добивання зараз у Сабуртало, але Домолега самі рятує. Мавадзашвілі, ще один простріл. Не проходить цього разу передача. Павлюк. Зотов віддає по флангу м'яку передачу Галас. Там без холу зіграли футболісти Сабуртало, але аут для Ворскли. Показали арбітри.
Так, диважди. Оля, давай. Гори! Гридзе. Витишне закидання від Гемари в напрямку сіла. Була спробує дати пас, і тут спокійно Хребчук скидає м'яч голкіперу. Думав, Лига вже врятував декілька разів Ворсклу. Спершу після помилки капітана Чесноков обрізав свою команду. Ну а потім був простріл, де сам Домолега м'яч не зафіксував в руках після передачі з флангу. Але встиг підвести, зреагувати на добивання суперника. Сантана. Центр Павлюк. Відкинув м'яч назад. Сантана. Павлюк. Сіла вже був поруч за спиною. Золотов. Жовту картку отримає Сіла, але при цьому Золотов теж не найзручнішу передачу віддав. Довелось вже Павлюку не лізти у цей стик, ставити ногу, розуміючи, що теж летить суперник на м'яч. Рамірес. У центр передача проходить, Павлюк. Теж дотик залишив м'яч. Рамірес. Чесноков на правий фланг, точно проходить зараз у нього діагональ, але тут відбирає м'яч Мамадзашвілі. Картава заробляє фол. Гринає. Кардава. Ідзе. Зберіг м'язі. Грав через захисника. Мамадзашвілі. Дерек. Закинув на фланг. Тут же непросто було м'яч зберегти. Магішвілі. Ну і ще й сам футболіст Абрутало зараз порушує правила на фланзі. Чесноков, Ковталюк, грудьми скидає на фланг, Островський. Не встиг до м'яча. Джгринає. Дерек. Дерек. Дуже якісний пас видає з глибини. Зараз передача сіла. Мечить до м'яча, але був свисток ще раніше. Сантана, наскільки я розумію, тримає жовту картку. Знову б'ють Гамару. Гринає низом передача. Змог зараз навіть аут заробити Кохривідзе в такій ситуації. Дерек. Скринає ліворуч. Фол проти Нунікашвілі від Павлюка.
Доводиться ось так виправляти ситуацію Павлюку. Йому, як півзахиснику, що грає найглибше в центрі поля. Сіла не проходить передачу у штрафний майданчик до Малега. Міч забирає. Рамірес. Сантана. Неточний пас. Панадзе віддає у центр і далі намагається швидко розгорнути свою атаку футболіста Сабуртала. Мавадзашвілі. Кидає на Крадаву. Ковталюк. Ледь не вдалося м'яч перехопити. Дерек. Мішвілі залишив м'яч. Жгринає. Жорстко, навіть чутно було ось контакт. Зараз Георгій Кохрідзе. Дуже неприємний удар отримує. Кардава намагався проскочити в центрі поля суперника, втратив м'яч, зараз Ворскла. Теж намагалась свою атаку розвинути. Капанадзе. Залучено Нікашвілі і одразу назад так приведення на захисників. Кардава по флангу. Мамагішвілі. Чхеринає. Вийшло проштовхнути м'яч далі поміж ніг. А ось тут знову жорстко грають. Лісти ворскли. Не йдуть на стандарт футболісти Сабуртало. Почули ми зараз, як на лінії штрафного майданчика свою захисну лінію вишиковали полтавці. Гамара виконує навіс, чітко зіграно головою, добивання, дотик за меж штрафного майданчика. Дуже сміливе рішення, але для того, аби реалізувати ось такий удар, потрібен дуже високий рівень індивідуальної майстерності. Розіграли вільний удар футболісти Ворскли до Малега. Павлюк, Павлюк, знову помилка у Ворскли. І зараз на порожні ворота намагався віддати Гамара, але сіла пробити йому не дозволяють. Виникають проблеми при білдапі, при побудові атаки. При виході від власних воріт у полтавської команди. Вже були дуже неприємні обрізки. Малега. Помилка, неточна передача на фланг. Ще одна втрата у Ворскли. Жгринає. Кридзе. Зіграв назад. Ще назад повертає Кардава.
Джигиринає. Віддав у центр, тут м'яч відбирають, як Хруїдзе. І порушення правил з боку грузинського клубу. Ще жовта. Мамагішвілі отримає попередження. Штрафний удар. Тарас Галас. Можливо, і пробити спробує, подивимось, як саме виконують цей стандарт. Полтавці з такої дистанції, з такої відстані до воріт. Передача все ж таки на лінію штрафного. Далі добивання може бути, але ні. Вже зупиняє гру арбітр. Патадзе зміг впоратись з цією спробою Ворскли забити. Ретельно готує удар від воріт. Зараз Лукі Персабуртало. Чесноков. Знову боротьба за руковий м'яч. Дерек. Капанадзе проходить пас по флангу. Мамагішвілі. Мамагішвілі. Простріл у центр. Відібрали м'яч футболісти Ворскли. Неточний пас від Золотова. Знову похридіться. Віддає назад. Манчгеринає. Дерек. Кардава. У центр прострілу, не пройшла передача. Ізотов. Навіддав назад. Рамірес. От, продовжується м'яч повертати. Не просто під пресингом футболіста Ворскли. Там Олега. Павлюк на лівий фланг, Сантана повертає м'яч назад. Сантана. Ще один пас на голкіпера. Поки що, в принципі, єдиний свій удар в площину воріт, який задали футболісти Ворскли у першому таймі. Він був якраз з другого поверху. Мадзашвілі. Назад передача. Шкіринає. Сілан. Не відібрали у нього м'яч, але підбирання знову за командою в червоному. Шкіринає. Закидає по флангу, є простріл з лінії фактично. Мадзашвілі віддавав передачу до штрафного майданчика. Мадзашвілі, Кохригідзе. Проходить пас, Кардава за меж штрафного пробиває.
Ну, зараз і суперникам Ворску теж не вдається без подарунків від полтавської команди підійти до їхніх воріт. Зупиняє зараз гру арбітер. Потрібно все ж таки правильно розіграти вільний удар. До Малега. Рамірес закидає м'яч на чужу половину поля. Тут дається таки підхопити м'яч на фланзі. Мадзашвілі зустрічає, підмога від Жгиринає. І змогли навіть відібрати м'яч. Тут футболісти Сабрутало. Півгодини фактично позаду у нашому матчі. На початку моменти десь за сприяння обох команд виникали в їхніх суперників. Зараз достатньо в'язкою стає гра у нашому матчі. Капанадзе. Терек. Хороша передача. Рукас Рамірес там без фолу. Грає проти Сіла. І атака вже від Ворскли. Пройшла передача в центральну зону. Ще одне закидання. Ковтелюк приймає. Ось пропити не дають захисники. І забирає м'яч. Купатадзе. Капанадзе. Магнішвілі не проходить його закидання по флангу на захисника. Ковталюк. Ще одна м'яка передача. Островський. Довелось фолити футболісту Ворскли. Джкеринає. Дерек. Отримає передачу, віддає вперед Мамадзашвілі у боротьбу, яку Кохаїдзе навіть зміг виграти, оскільки аут буде саме для його команди. Ковталюк встигає до м'яча першим, але прочитали його передачу суперники. Дерек. Анонікашвілі. Кардава. Витягнувся Мамагнішвілі. Анонікашвілі. Ще один пас отримує від центрального захисника. Проходить зараз передача. Мамагішвілі віддає на фланг. Звідти простріл. Але м'яч влучає у футболіста Ворскли. Роман Камара пішов виконувати стандарт. 10-й номер Сабуртало. Подивимось зараз, як при стандартах обороняється Ворском. 34-та хвилина, кутовий на користь Сабуртало.
Гамара, дуже висока передача, і там по латаці. З боку шоту на Нігашвілі, як свій арбітр. Рамірес, все-таки не Рамірес, точніше, а до Молега. Буду зараз поновлювати гру. Прихопили. Футболіста Сабуртало. Рамірес, Рамірес! Що ж чекав зараз Рамірес? І знову до Молега рятує. Вже третій сейв. Принаймні в таких дуже очевидних моментах до Молега виручає. Зараз провалився центр захисту Ворського. Рамірес не пішов страхувати. І зрештою знову вихід вічнавіч виникає у футболістів Сабуртало. Мадзашвілі відпасував у центр. Тут пройшла передача. Зараз повертає швидко в дотик. Ну, Нікашвілі м'яч у штрафному, але передачу Кохриїд заблокують. Ще один момент дуже непоганий виникає у грузинської команди. Але переграти до Молега ще нікому сьогодні не вдалося. Хоча спроб вже було достатньо, насправді. Зараз ще й кутовий. Низом простріл на ближню стійку. Йшов м'яч. Мамакішвілі. Гамара. Ще одне переведення на лівий фланг. Хрідзе. Без фолу. Опиняється на газоні. 12-й номер Сабуртало. Ізотов. Невдала передача на лівий фланг. Ну, браку вистачає в діях, насправді, але для тих друзів, хто щойно приєднався, ще раз відзначу, що сьогодні грає не основний склад Ворскли. Тобто з першої команди тут, можливо, Чесноков, хоча і Чесноков теж небагато зіграв в першій половині через травми, потім важко фізичні кондиції набирав. Сьогодні перевіряє Ворскла молодь свою у цьому матчі проти Сабуртало. Джгеринає. Дерек. Зупинили такий галас. Зараз допомагає відібрати м'яч у центрі поля. І ось атака Ворск. Ковталюк. Наздоганяє м'яч. Ковталюк. Ні, все ж таки фол фіксує арбітр. На газоні опинився Дерек, центральний захисник Сабуртало. Купатадзе, на жаль, небагато було в нього роботи у першому таймі. Куди більше довелось попрацювати до Молезі, воротарю Ворської. Але він зі своїми завданнями впорався. Сантана. Вибив м'яч за межі поля, захисник Ворскли. Ну, Сантана Рамірес, так, ті гравці, які, в принципі, можна віднести до орієнтовного основного складу. Ну, Чесноков, звичайно, теж у свої найкращі роки. Можливо, навесні Чесноков віднайде знову свою форму.
гратиме у старті. Ух, яка передача проходить Ковталюк. Що там по офсайду? Ковталюкович навіть вихід, але м'яч не влітає у ворота. Як же так? Ну, цікаво, до речі, що по офсайду. Ну, з таким запасом там Ковталюк виривався на ударну позицію. Але все одно не влучив у ворота. Не було у нас положення по загрозі зафіксовано в цьому епізоді, тож могли зараз футболісти Ворскли відкривати рахунок. Копатанце розіграв вже вільний удар. Перехоплення, але зупиняє арбітр гру. Павлюк намагався відібрати. До речі, Ізотов віддавав ось цю передачу на Ковталюка. Правий захисник Ворскли. Нікашвілі розіграв м'яч. Аж Гринає. Дерек. Капанадзе по флангу. Мамагішвілі. Назад повертання захиснику. І прорвали зараз через правий фланг футболіста Сабуртало. Прострілу штрафний майданчик. Сила не пробив добивання. І що там, м'яч не влетів у ворота. Нормально. Зараз Ворскла в контратаку виходить. Ні, перехоплює Дерек. Швидкий пас. Нікашвілі. Повернув знову м'яч під контроль своїй команді. Гамара. Сіла. Пройшов пас Кохріїдзе у штрафному. Кохріїдзе блокують його спробу пробити. Знову Кардава. Нікашвілі як легко розвертається. Дерек. Додають зараз в темпі футболісти Сабуртало. Мамагішвілі намагався двох хитнути на такому хибному русі. Дерек. Чкірінає. Момент за Швілі. Повернув м'яч у центр захисту. Дерек. Капанадзе. Зараз помінялись, до речі, вінгри. Захисник позиції, але це до втрати призводить. Ковталюк. Хороша передача. В другий темп у набігання, але Чкірінає вже виграв позицію. Захисник Сабуртало. І далі фолити доводиться полтавцям. Хороше вривання зараз було з глибини у Ворскли. Ковталюк теж дуже зручну у цьому плані передачу віддав. Камара віддав у центр. Кардава. Ух, сам проскочив зараз Мамакишвілі. І удар по воротах. Ось це було дуже небезпечно. Дуже багато дали вільного простору правому вінгеру Сабуртало і Гізома Магішвілі. Доволі легко на фланзі розібрався суперник. Котовий удар заробляють грузини. Подача на ближню стійку. Випали м'яч гравці Ворскли. І знову сам цього разу захисник Капанадзе поліз на трьох суперників. Сантана намагався теж свою техніку показати, але м'яч втратив. Но Нікашвілі. Дерек. Гамара. Гамара.
Камара. Порушення правил проти футболістів Сабрутало. Ну, зараз вдвох Кардава і Камара. Перепасовувались в дотик. Камара знову праворуч. Капанадзе. Штрафний майданчик. Ось проходять це частіше, ці комбінації на правому фланзі. У Сабрутало, Капанадзе, Макішвілі. Туди почав частіше зміщуватись Камара. Ще один кутовий. Заробляють суперники Ворскли. Розіграли стандарт. Макішвілі не зупинив передачу. Мамадзашвілі. Обрізка зараз у Сабрутало і втікає віч-навіч. Зараз футболіст Ворскли. Момент, аби забивати. І ні! Не забили зараз підопічні Долганського. Прекрасний шанс теж після неузгоджених дій в центрі поля. Накрили передачу на своїх суперників в Полтавці. Чудовий шанс, боліт фактично з центру поля. Але тут же і Копатадзе теж свою майстерність продемонстрував. Нікашвілі віддає у фланг, звідти Кохриїдзе. Але для кутової заробляє. Удар від воріт. Останні секунди основного часу спливають і одразу ж рівно на 45-0-0 дає свисток арбітер на перерву. Тож 0-0 у першому таймі, поки без голів, але моменти були в обох команд. І насправді, напевно, на один м'яч і ті інші награли точно, але поки що без голів. Можливо, в другому таймі у нас у цьому плані буде цікавіше. А поки що перерва.
Thank you.
Друзі, бачимо, вже повертається на поле. У нас обидві команди. І скоро вже розпочнеться другий тайм. Поєдинку Ворскла з Сабуртало 0-0 після першої половини. Але, напевно, саме цей рахунок є найменш логічним, судячи з того, що відбувалося у нас до перерви. Адже і були моменти у грузинської команди, аби забивати, причому у них навіть їх було більше. Ну і під кінець тайму прекрасна контратака у Ворскла, вихід віч на віч із центру поля, але переграти Купатадзе полтавським футболістам так і не вдалося. Тому поки що без голів, але не виключено, що вони у нас будуть в другому таймі, причому від обох команд. Поглянемо. Поглянемо, як складеться другий тайм. У Ворскли тут одразу видно заміна. Ось у центрі поля зараз з м'ячем перебуває Іван Нестеренко під 30-м номером. І з'являється на другий тайм. Ну, загалом, дуже непростим видався перший тайм для Ворскли в такому складі, в такому дуже юному складі, в якому вийшла команда Сергія Долганського. Значні проблеми були із виходом з власної половини поля, з виходом із оборони. Декілька обрізок дуже неприємних і небезпечних було на власній половині у команди Долганського. Але у результативному плані це суперники поки що не використали. Мамадзашвілі посував знову у центр захисту. Дуже багато передач Джеренає і Дерек виконали до перерви. Купатадзе, Дерек. У центр передачі, куди відскочив зараз Камара. Вже в другій половині тайму Камара діє ближче до правого флангу. І ось там якраз основна активність і простежувалася. Сабуртало, Капанадзе, Мамакішвілі, Камара. Втрьох вони дуже непогану синхронізацію ігрову продемонстрували. Обрізка у центрі поля, Хребчук відпустив від себе м'яч, контратака, Сюлан, ні, ну, так легко Чеснакова не пройти. Одразу на Ковталюка вибиває капітан, Дерек. Джгіринає, залишив м'яч на Кардаву у центрі. Хрідзе. Зараз на власній половині поля м'яч у футболістів Сабуртало. Капанадзе. Капанадзе показує, що там з газоном проблема, тому вийшла ось така кострубата передача. М'яч за межами поля опинився. Ізотов. В кіно за боковою. Рамірес. Ковталюк. Хребчук грає далі вперед. Ну і чуємо тут, як зараз Тонікашвілі викрикнув після порушення правил Ворскли. Декілька жовтих карток навіть у нас було до перерви. Ну, був період десь з 15 по 25 хвилину орієнтовно, коли багато фолили команди. Якраз цей часовий проміжок роздавав картки арбітр. Надають поки допомогу опорному півзахиснику Сабуртало Шотіну Нікашвілі. Thank you.
Копатадзе. І дає довгу передачу вперед. Сіла. Його м'яч залишає межі поля. Кидання Ізотова. Тут знову пауза. Знову свисток. Картава. Капанадзе. Знову Картава. Дуже спокійно працює під пресом. Капанадзе залишив м'яч все ж у себе, хоча був близький до втрати. Гринає. Зненікашвілі обігрався. Похрідзе. Там на лівий фланг. Ізотов виштовхнув м'яч з-під ніг у суперника. І контратаку Ворскла розпочинає. Ізотов. Непогана передача у центр. Галас. Далі вже штрафний майданчик видає. Островський. Пішов обігрувати суперників. Втратив м'яч. Сантана. Нестеренко. Подача на дальню стійку, де відкривався Ковталюк, але м'яч не долетів до нападника Ворскли. Гамара. Сантана на м'ячі перший, але за межі поля його вбиває бразилець. Ковталюк. Хребчук. Передача до штрафного майданчика проходить. Гострий кут, простріл. Ковталюк залишає під удар, але удар заблокований у Ворскли. Перехоплення від Раміреса. Ізотов. Сантана. Нестеренко зіграв у центр. Низом пас не проходить від Павлюка. Ну, здається, саме Чеснакова немає, тому що зараз звернув увагу, там капітанська пов'язка на руці саме у 18-го номера. Павлюк зараз грає в центрі захисту разом із Рамірисом в парі. Нестеренко. Сантана. Центр зіграв Ковталюк. Не прийшло скидання від нього. Нікашвілі, хороше закидання, удар, але удар дуже слабенький виходить у Кухриїдзе. Класний пас від опорника Сабуртало. Островський. Сантана. Магішвілі пресингує. А для Ворскли. Так, зупиняє зараз арбітр гру і що там? Сталося за кадром. Жовту картку Ковталюк отримує. Ми бачимо, на газоні перебував Дерек, захисник Сабуртало. Ще одне попередження отримають полтавські футболісти. Ковталюк. Рамірес. Тепер
вже суперники грають жорстко. Рамірес. У Сантани передача. Сантана влітає зараз ліктем чи рукою. Ну і це друга жовта картка для футболіста Ворскли. Ну, Сантана залишить поле. Подивимось, хто вийде. Оскільки переважній більшості ситуацій, коли в товариському матчі хтось отримує червону картку, замість нього просто інший гравець з'являється на полі. Бачимо, залишив вже межі поля Сантана. Кардава. Знову падіння футболіста Сабуртало. Рамірес. До Малега. Знову ризикований ось цей розіграш Павлюк. Одразу четверо пішли пресингувати. У Сабуртало Нестеренко прокидає м'яч. Ні, не проходить. Передача на фланг. Мадзашвілі. Мадзашвілі легко проходить суперника. Навіс удар головою. Тому Лега рятує. Ковталюк. Отримав м'яч. Фол проти нападника Ворскли. Стандарт Нестеренко. До Малега. І Зотов зробляє аут. Ізотов. Кидатиме за бокової. Назад відпасував Хребчук. Нестеренко. І знову фланг передача. Тут встигає до м'яча Капанадзе. Тягуньо. З'явився на полі, хоча з'явився, здається, якраз замість Сантани. На лівий фланг. Нестеренко. Тягуїньо. Грає в центр. Рамірес. Не проходить передача. Ковталюк ще й в офсайді опиняється. Кардава. Проходить пас по флангу Капанадзе.
Павлюк зустрів його Капонадзе, виконує навіс, але до Малеха забирає м'яч. Рамірес, довга передача. Перехоплюють суперники. Мамагішвілі, втрата. Рикошетить м'яч. Незручно для суперників, але втрачає його Мамадзашвілі. І Ворска переходить в атаку. Пас у центр. Спроба удару. Застрігає м'яч в ногах у суперника. І забирає його Копатадзе. Гамара. Хороший підкат. Капанадзе закидає вперед, встояв на ногах Мамагішвілі. Мамагішвілі падає. Ранірес не фолив. Мовчить зараз висток арбітра. Тягуїньо. Ізотов. Там і Павлюк зараз теж присів на газон. У нас пауза, там зараз, схоже, заміни у Сабротала відбуваються. Одразу група нових гравців з'являється на полі. Зараз ми трьох побачили, можливо, і більше замін відбулось, там вже з'ясуємо по ходу тайму. Лудвенья з'явився під 22-м номером. Ще один аргентинець у складі Сабуртало. А теж із Тельєреса. Приєднався взимку до команди. Нестеренко. Павлюк. Тягуїньо. Не дає йому зараз Лудвенья віддати передачу вперед. Тягуїньо знову отримує м'яч, віддає у центр Нестеренко. Відбирає зараз Кардава. Ворскла організовано грає в відбиранні. До Малеха. Хребчук. Накривають і відбирають м'яч у Раміреса. Суперники. Захопився дриблінгом зараз футболіст Сабуртало. Дуже легко його зупинили. Ковталюк. Спільно підштовхували його опоненти. Вісімнадцятий номер. Це Харулідзе, ще один новий гравець на полі у Сабуртало. Галас не зміг зупинити суперника. Ізотов. А Ізотов зупинив, але з порушенням правил це зробив. Штрафний удар заробляють футболісти Сабуртало. Ей!
Штрафний у Сабрутало, подача у штрафний майданчик, тому Лега не зовсім чітко зіграв на виході, зараз голкіпер Ворскли. Павлюк розіграє вільний удар з Домолегою. Дає голкіперу у центр поля передачу. Галас. Чисто в нього м'яч відбирають суперники. Ковталюк. Ковталюк відбирає. І побіг вперед нападник Ворскли. Джеренає проти нього. Ну, якось дуже легко зараз захисник Сабрутало зупинив нападника полтавців. Кардава. Вперед віддав Омагішвілі, зараз вже на лівий фланг перейшов. Кохріїдзе теж там поруч перебуває. Ну і це Харулідзе зараз виконує функцію форварда. Тягуіньо, Нестеренко. Нестеренко. Ух, ризикований пас. Та м'яч влучає у ця Харулідзе. Але знову відскочив зручно для футболістів Ворскли. Островський. Проштовхнув передачу праворуч. Далі вмикається в атаку Ізотов. П'ятою проходить передача Ізотов. Війшов вже у штрафний, але загубив м'яч. Захисник Ворскли. Рибчук. М'яч вилітає за межі поля. Кардава. Капанадзе. Лудвеня. Грає на захисників. Джеренає. Капанадзе. Проходить його передача. Кохріїдзе. Виграв двох суперників Вінгер Сабрутало. Проти Ковталюка жорстко, як ми чуємо, грають суперники. Ельвін, теж один із нових гравців на полі, влітає у нападника Ворскли. Нестеренко повертає назад. Павлюк. До Малега. На Павлюка. На фланг вибив голкіпер Ворскли. Тягуіньо зміг скинути м'яч далі. Нестеренко. Ізотов. Його закидання. Ковталюк. Ковталюк пробиває і м'яч у воротах. Ворскла виходить вперед. Зараз своїм шансом ідеально скористався нападник Ворскли. Отримав м'яч, поштовхався із захисником, виграв позицію для удару і чітко пробив у дальній кут. 1-0. Команда Сергія Довганського попереду. Ми ще після перерви говорили про те, що 0-0 – ну зовсім несправедливий результат для цього матчу. Тут точно мають бути голи. Приємно, що Ворскла забиває.
робить це першою. А можливо, і тільки Ворст не забиватиме. Подивимось. Ще є у нас трохи часу попереду, ще 20 хвилин другого тайму. Кардава. Джеринає. До штрафного навіс і удар головою забирає до Молега. Кухрідзе загубили його. Ну, але гра головою – це не найсильніша сторона цього футболіста. І, насправді, це зараз і зіграло в плюс для Ворскли. Удар вийшов не надто сильним. Рамірес. Неточний пас від нього з власної половини поля. Лудвенія. Капанадзе. Грає назад. Мадзашвілі. Знову закидання у штрафний. Зараз удар головою. М'яч відстійки, але не влітає у сітку. Другий поспіль момент абсолютно ідентичний. Знову ледь не з центру поля довга передача у штрафний. Вдруге поспіль. Гублять своїх суперників футболісти Ворскли. Зараз вже було набагато ближче до того, аби забили грузини, але пощастило команді Долганського. Лудвенія над воротами пробиває. Розіграв вільний удар Павлюк до Молега. Ізотов. Скидає м'яч в центр, не встиг. Ковталюк. Кардава. Закидає знову штрафний майданчик Павлюк. Чисто грає. Не фолить проти Капанадзе. Островський. Тягуїньо віддає назад. До Молега. Лудвенія. Поки що немає вільних варіантів у нього. Неправильно вкинув за боковою. Чи ні? Чи не з цієї точки, показує арбітр. Кардава. Назад передача. Ну, в оборону зараз відходить Ворскла. Вже низько у блоці зустрічає своїх суперників. Ельвін. На фланг переведення. Не проходить від захисника Сабуртало. До речі, друзі, невелике уточнення. Після вилучення Сантани в 10-х грає Ворскла. Ось там з'явився трошки раніше Тягуїньо, і це заплутали тренери полтавської команди, але ось зараз ще раз пересвідчились у тому, що в меншості продовжує грати полтавська команда. Тобто в 10-х Ворскла забила ворота Сабуртало.
Ну і зараз є нагода якраз потренувати гру в десятьох. Причому більше ніж півгодини довелось в меншості діяти команді Довганського. Ну і чуємо зараз якраз з лави запасних. Не дуже оптимістичний вигук для футболістів, що замін більше немає, терпіти потрібно. Ще одне падіння у штрафному. Знову просять пенальті футболіста Сабортало, але знову ігнорує ось ці апеляції арбітр. Сімдесят шоста хвилина, удар від воріт. Знову Павлюк із Домолегою буде м'яч розігрувати. Домолега вибиває у центр поля. Там Ковталюк знову поборовся, поштовхався із суперниками. Кардава. Нікашвілі. Капанадзе знову у центр поля. Джеренає. Ще один простріл. Відбивається Ворскла. Ми бачимо тут Ковталюк. Трошки вище висувається. Аби бути поруч із захисниками. Решта футболістів вже біля власного штрафного розташовується. Панадзе. Подача із лівого флангу на дальню стійку. Проходить цей навіс. Лудвеня. Джеренає. На лівий фланг спробував м'яч у центральній зоні. Удар здалеку до Молега. Забирає м'яч до рук. Рамірес. Ковталюк не дістав м'яч. Джеренає. Кардава віддає закидання у штрафний майданчик. Проходиться передача. Але не точний простріл із флангу і забирає м'яч до Молега. Не встигли зараз на фланзі за Комахідзе. Футболіста Сабортало, футболісти Ворскла, даруйте. Низом грає до Молега. Нестеренко. І фол. Фол в центрі поля проти півзахисника Ворскли. Заміна все ж таки відбувається ще у Ворскли. Залишає поле Тарас Галас. Тягуїньо. Зберіг м'яч у своєї команди. Павлюк жорстко зіграв, але не фолив капітан Ворскли. Вже була спроба наздогнати від нападника Сабуртало. Нестеренко. Це
Пас по правому флангу. Ізотов. Руками собі допоміг у боротьбі з фолою захисник Ворскли. Капанадзе, Капанадзе! Чотирьох проскочив і далі передача. І перехопили, зрештою, футболісти Ворскли. І зараз контратака у полтавської команди. Тягуїньо, простріл. Влучає в суперника. Футболіст Ворскли. Кутовий удар заробляє команда Долганського. Подача з кутового. Високий навіс. Дається пробити полтавцям. Ось такі діалоги бувають на зборах. Останні 10 хвилин. Сабурталов все ніяк у більшості не може скористатися на своєю кількісною перевагою. І зараз штрафний заробляють футболісти Сабуртало. І 72-га хвилина вона завершується. Подача у штрафний майданчик, забирає м'яч до Молега. Ну і не поспішає голкіпер Ворскли. Зараз все на їхню користь. І плин часу, і результат у цьому матчі. Ну, знову ж таки, цікаве рішення, не зовсім стандартне. Продовжувати грати в меншості після вилучення. Ну, але, схоже, що такою була домовленість між командами після червоної картки Сантани. Що Ворскла продовжує, власне, грати, як в офіційному матчі, грати в меншості. Рамірес. Не пройшло його закидання вперед. І контратака ще одна від Сабуртану на лівому фланзі. Мамагішвілі грає у центр. І удар по воротах. Непогано, непогано. Пробиває зараз Лудвенія. Олега. Джеренає з м'ячем. І ось зараз, друзі, цікаво звернути увагу на футболіста з 17-м номером. Під 17-м номером у нас у першому таймі грав Чесноков. А зараз, ось коли говорили, що немає замін тренера, пам'ятаєте, було таке у другому таймі. Їх дійсно не було, тому що польові гравці, всі, які були, всі вийшли. І зараз вийшов голкіпер в поле. Данило Єрмолов. Він у футболці Чеснокова з'явився на заміну. Невдалий навіс із флангу від футболістів Сабуртало. Ну, знову ж таки, на зборах можна побачити все, що тільки можна, все, що тільки може статись, і навіть вихід голкіпера на заміну на польову позицію. Давай,
Вибиває м'яч до Молега. Все перехопити Хрипчук і таки віддав передачу Єрмолов. Зараз підіграв Нестеренко. Тякуїньо. Островський. Нестеренко. Павлюк назад. Повернув зараз м'яч голкіпера до Молега. Довга передача від нього. Нікого тут немає вже із футболістів полтавської команди. Лудвеня. Лукашвілі у центр. Єрмолов зустрічав зараз суперника. Проходить передача у фланг. Намагається завадити Ізоту виконати простріл. І це вдається захиснику Ворскли. Відтягнув момент на вісу. Островський. Немає фолу. І м'яч у Ворскли залишається. Останні хвилини зараз, ну, помітно, наскільки важко Ворск в фізичному плані. Рамірес. Знову чергову свою атаку розпочинають футболісти Сабортала. Лудвиня. Кардава. Навідав на фланг. Звідти ще одна подача до штрафного. І забирає ніж до Молега. За відчуттями дуже схожий матч на якийсь кубковий поєдинок. Ось там подібний сценарій цілком міг би відбутись, можливо, крім виходу голкіпера в поле, але гра в меншості, потім забитий м'яч і далі тримаємо результат. Лукашвілі. Дав на Катанадзе. Мамагішвілі. Знову через захисника. Катанадзе втрачає м'яч. Нестеренко. Тягуїньо теж побіг вперед. Нестеренко зупиняється на фланзі. Зберігає м'яч. Зараз футболіст Ворскли. Але фіксує фол арбітр. Звуку Нестеренка. Прийшла передача в центр, Мамагішвілі. А м'яч від себе відпустив, і Лудвеня потім фолить. Фолить проти Єрмолова, проти голкіпера Ворскли. Ну, для нього це не типовий момент, коли б'ють по ногах в полі. З воротарями такого майже не трапляється. Тому може бути зараз певний больовий шок у Єрмолова. Відводиться голкіпер Ворскли. Павлюк вибиває вперед на фланг. Ізотов не дістався йому м'яч. Єрмолов.
спробував обіграти суперника. На останні секунди поєдинку. Ух, зараз там вдвох. Зустріли так зустріли футболісти Ворскли. Ці Карулідзе. Ну і, можливо, ще штрафний зможуть виконати зараз гравці Сабуртало. Отже, у нас 90 хвилин минуло, але поки й допомогу там надають нападнику грузинської команди. Джеринає центральний захисник біля м'яча, і так впевнено відходить для розбігу. Так пробиває Джеринає, влучає у стінку. І на цьому завершує поєдинок арбітр. Ворскла в меншості таки здобуває перемогу в матчі проти грузинського Сабуртало. Дуже насиченим вийшов на події другий тайм, хоча лише один забитий м'яч, але і вилучення, і вихід голкіпера на польову позицію, все це в нас було. Ну і приємно, що українська команда перемагає у цій зустрічі завдяки голу Ковталюка. Тож, друзі, на цьому будемо і завершувати нашу трансляцію. Дякую за те, що були з нами. Це ще не кінець наших трансляцій на зборах, і ще матчі для вас готуємо попереду, тож залишайтесь на Футбол Хаб. Якщо відчуваєш постійний пресинг, дай спорту себе відволікти та підтримати. Отримай шанс на бонус до 10 000 гривень від «Фавбет». Команда!